П'яте питання. Про затвердження плану розвитку мережі закладів освіти та вищих освіти. Ще раз уважно слухаємо. Я думаю, більшість зібралися гостей по цьому питанню. Про затвердження плану розвитку мережі закладів освіти та вищих освіти територіальної громади на 22-25 роки. Доповідач Інна Вікторівна, начальник відділу освіти. Проект рішення розглянуто на засіданні профільної комісії та рекомендовано до затвердження. Інна Вікторівна, прошу доповісти. Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні жителі нашої громади. Ви знаєте, що всі, хто слідкує за питаннями освіти в громаді, ви прекрасно знаєте, що це питання дуже серйозне. Вони завжди викликають дуже багато, дуже великий резонанс, дуже багато розмов, дуже багато питань. От, і після того, як у нас рік відбувалися громадські слухання, як ми приймали рішення, ми вирішили все-таки зробити план розвитку мережі. Набувши дуже багато воль, ми вирішили зробити план, тому що в цьому році у нас було питання, яке ми хотіли вирішити, воно не вирішилось, і головним аргументом було заперечення про те, що це дуже швидко прийнялося, що люди не будуть заперечені, тому ми вирішили спланувати розвиток нашої мережі, спланувати оптимізацію мережі закладів освіти. І в перспективі до 25-го року вона буде виглядати наступним чином. Ставищенська НВК номер 1 і Ставищенська НВК номер 2. В цьому році ми будемо виносити на сесію проєкт рішення про переоформлення установчих документів з метою приведення їх у відповідність із законом про освіту. Також такий же крок ми маємо зробити з Іванівським закладом загальної середньої освіти опорним законом освіти, але лише на наступний рік. Гесівський заклад загальної середньої освіти. В цьому році на одній з наступних серій ми винесемо на громадське обговорення проєкт рішення про реорганізацію закладу шляхом пониження ступеня з 01.09.2024 року. Не наступного року, а 2024. Таким чином, діти, які в цьому році підуть 50 класу, вони зможуть закінчити вказаний навчальний заклад. На наступний рік ми призупинимо набір до 10 класу і станемо на 01.09.2024 року. Якщо депутати проголосують за проєкт рішення перепрофілювання даного закладу, він буде перепрофільований, тобто буде понижений ступінь тип закладу освіти. Полковницький заклад, філія Іванівського закладу освіти. Ви знаєте, по ньому вже є рішення. В цьому році ми їх, якщо депутат проголосують, має відбутися реорганізація в початкову школу закладу спільної освіти. І в цьому ж році буде винесено громадське обговорення проєкту рішення про ліквідацію цього закладу. І на наступний рік ліквідація закладу. Журавлинський заклад середньої освіти. В цьому році винесення на громадське обговорення проєкту рішення про реорганізацію 2024 року. На наступний рік призупинення до 10 класу, в 24 році пониження ступеня і в 25 році винесення на громадське обговорення про можливу ліквідацію закладу. Красилівка. Громадське обговорення, винесення на громадське обговорення проєкту рішення 24 року. На наступний рік призупинення набору до 10 класу і в 24 році пониження ступеня. Станіславчицька початкова школа закладу шкільної освіти, в цьому році це філія Василівки. В цьому році, якщо буде прийнято таке рішення, вони підлягають ліквідації. Розкішнянський навчально-виховний комплекс. В цьому році винесення громадське обговорення пониження ступеня з 24-го року, на наступний рік призупинення на набору 10-го класу і в 24-му році пониження ступеня. Бесідка. Те ж саме, в цьому році винесення проєкту про пониження ступеня з 24-го року, на наступний рік призупинення, в 24-му році пониження ступеня.
теж саме. І в 25-му році винесення на громадське обговорення рішення про ліквідацію. Стрижовка теж саме, але в 24-му році відбудеться пониження ступеня далі без змін. Василиха. Реорганізація в цьому році вже винесена, ви знаєте, проєкт рішення на реорганізацію дошкільних закладів освіти. І винесення на громадське обговорення на наступний рік рішення про ліквідацію закладу. Кривець. В цьому році вже було винесено рішення про винесення на обговорення рішення про ліквідацію закладу. На наступний рік, якщо буде прийнято, ліквідація закладу. Ясенівка. В цьому році без змін. На наступний рік громадське обговорення проєкту рішення про ліквідацію закладу. Якщо буде прийнято рішення, в 2024 році ліквідація закладу. Брилівка. В цьому році вже винесено громадське обговорення. Реорганізація початкову школу закладу шкільної освіти і громадське обговорення на наступний рік про ліквідацію закладу загальної. Винарівка. 3 роки без змін і 25-й рік винесення громадського обговорення на громадське обговорення рішення про ліквідацію. Торчиця. В цьому році, ви знаєте, що вже винесено відбулись громадські слухання по реорганізації початкову школу закладу шкільної освіти. Громадське обговорення проєкту рішення про ліквідацію закладу в цьому році буде винесено і на наступний рік, якщо буде прийнято рішення, ліквідація закладу. Антонівська початкова школа в цьому році реорганізація садочок і громадське обговорення на наступний рік про ліквідацію закладу, якщо буде прийнято, ліквідація закладу. Попружна в цьому році, ви знаєте, осінню вже має бути чи може бути прийнято рішення про ліквідацію закладу. Розумниця. В цьому році реорганізація закладу шкільної освіти, винесення на громадське обговорення рішення про ліквідацію, на наступний рік ліквідація. Сніжки. Теж саме. В цьому році ліквідація автошкільних, винесення громадське обговорення про ліквідацію, на наступний рік ліквідація. Юрківка. Теж саме. Ясенівський заклад дошкільної освіти. Без змін, без змін, без змін. І в 25-му році громадське винесення громадських обговорень рішення про ліквідацію. Кривець. Реорганізація шляхом приєднання до Кривецького закладу загальної середньої освіти. В цьому році це рішення вже винесено. Красилівський заклад шкільної освіти. В цьому році без змін. На наступний рік винесення громадських обговорень проєкту рішення про приєднання до на той час вже. Якщо буде прийнято рішення, це буде заклад загальної середньої освіти першого другого ступеня, скоріше за все, гімназія. І тоді ми його приєднаємо до закладу загальної середньої освіти, тобто як юридична особа він не буде існувати, а буде входити як дошкільний підрозділ у структуру гімназії. Іванівка. 2 роки без змін, в 2024 році. Винесення на громадське обговорення рішення про реорганізацію шляхом приєднання до Іванівського закладу загальної середньої освіти. Гейсіха. В цьому році без змін. На наступний рік винесення на громадське обговорення рішення про приєднання у 24-му році, якщо буде рішення про приниження ступеня Гейсіхи, приєднання до Гейсіського закладу загальної середньої освіти. Ставищенський заклад дошкільної освіти «Золота рибка» і «Сонечко» і інклюзивно-ресурсний центр і заклад позашкільної освіти до 25-го року залишаються без змін. Ось таким чином ми спланували рішення про проєкт рішення раніше по організації мережі закладів освіти в нашій громаді. Це 25-й рік. Так. Ну, повністю, що у нас залишається? На 25-й рік у нас залишиться. Давайте на 23-й. Отже, дивіться, на 21-й на 24-й. Дайте відповідь, ви поважаєте колегу, задала запитання, хай відповість. Дивіться, найкраще на 24-й, тому що тут ще будуть йти такі зміни, на 24-й рік. У нас залишиться 3 заклади загальної середньої освіти 1-3 ступені. Це НВК-1, НВК-2 та Іванівка. У нас буде на 24-й рік
гімназіями будуть Журавлиха, Красилівка, Розкішна, Бесідка, Островоліла, Стрижівка. Так, у нас будуть ліквідовані Поплужна, Станіславчик і Полковниче, Полковничий Поплужний, Станіславчик і Полковничий філії, Поплужна в цьому році, Кривець, Брилівка, Торчиця, Антонівка, Юрківка, Розумниця, Сніжки і все. Садочки у нас залишаються майже без змін. Ті, які у нас є окремо юридичними особами, в 24-му році вони будуть приєднані до закладів загальної середньої освіти, війдуть в їх склад. Я вже думаю, що у нас дуже нудно жити, якби у нас не було освіти, якби до нас щось зробили, то ми б нудилися на сесіях. От, ще раз говорю про кількість учнів. Наголошую на цьому мільйони разів, що наша основна завдання – це надання якісних освітніх послуг. І наші рухи в сторону оптимізації ніяким чином надання цих послуг не роблять гірше. Вони лише сприяють тому, що надання цих послуг буде краще. Ми підвозимо дітей. Це дві найосновніші задачі, які ми повинні вирішити. І знову нагадую вам про те, що у нас 2203 дитини стало 05.09.2021 року. Це була наша затверджена мережа. Беручи до уваги 25 чоловік в кожному класі, це 88 класів. А ми зараз отримаємо 160 класів. Знову привожу цей банальний приклад. Коли ви йдете в магазин, беручи одну буханку хліба, ви не платите за неї. Правильно? То чому ви вважаєте, що наша громада повинна платити за неї? От і все. Чи ви можете забезпечити якість підвіз дітей? Ми спроможемо. Дивіться, зараз у нас є 11 автобусів. В даний момент вони всі перебувають в дуже інтенсивному ремонту. Ми розуміємо, що один автобус, якому 2 роки, один автобус, якому 6 років, і всі інші автобуси, скажімо так, що вони люди похилого віку. От автобуси дуже похилого віку, але тим не менше ми виходимо до 6-го щодня. Ми розіслали скрізь, куди можна, усі можливі бюджетні програми, ми надіслали запити на надання нам автобусів. Я про це говорила з Сергієм не раз, ви знаєте про те, що якби не війна, ми, дякуючи оптимізації, яку ми, можливо, б зробили, ми змогли б мати автобус. Тому що громади, які оптимізуються, мають автобус. Нагадую, що в Київській області є лише кілька громад, дві, які мають заклад, де менше, ніж 50 учнів, і ми в цьому числі. От. І з нас зараз вже діяли, коли ми їздили, діяли договори з іншими перевізниками, а не з нашими автобусами, які прекрасно довозили дітей. У нас є домовленість з перевізником про надання послуг як повного підвезення з третя маршруту, так і договор, який буде закриватися актами наданих послуг. Тобто, ми домовилися, уклали договір на певну суму, автобус чекає. Якщо раптом у нас виник якийсь форс-мажор, перевізник закриває нашу проблему. Ми перевозили в цьому році, минулому році, у навчальному 389 дітей. Оптимізація додасть до них порядка 130 дітей. Я думаю, що ми справимося з цією задачею. Скільки ще що? Всього стало на 05.09.21 2203 учні. З врахуванням руху учнів і на сьогоднішній день у нас дуже багато люблять розказувати, що у нас там страшно велика кількість переселенців. Їх всього я. Це точні дані, тому що вчора я їх надавала нашій національній поліції. 8 заяв до закладу дошкільної освіти, 32 заяви в заклади загальної середньої освіти.
Ось вся кількість людей, які до нас прибули, 40 чоловік. З рахуванням року, протягом року, діти вибувають, прибувають, а, до речі, 80 учнів у нас за кордоном знаходяться, це теж дані вчорашні, 80 учнів з кордону. Десь з рахуванням це десь 2250 учнів. А наскільки зменшиться кількість? Так, на наступний рік у нас тільки молодшої школи, у нас було 208 учнів. В цьому році ми ледве добігаємо до 170 учнів, ледве добігаємо. А прогноз до 2025 року у нас на мінус десь 180-190 учнів. Ось такий у нас прогноз. І демографічна ситуація у нас не покращує. Ще, будь ласка, дайте інформацію по 2023-2024 році, скільки дошкільних навчальних закладів залишається на теренах Ставищенської ОТГ? На 24-й рік самостійними юридичними особами закладів дошкільних. Ні, скажіть всі садочки, тому всім понятно, залишиться три самостійні садочки, а при закладах освіти залишиться теж 9 садочків. При закладах освіти. При закладах. 12, так? Да. І три заклади самостійні. А три самостійні це які? Сонечко, Золота Рибка і Розташа. Так, в них досить достатньо кількість. А яка у вас буде перевезення цих малят, цих дошкільнят? Інше а їх не треба. Ні, ну так не можна говорити. Дивіться, в цьому році нам стояло питання про призупинення діяльності в садочках. Засновник пішов на зустріч в Ломані, і ми все-таки продовжимо навчання, ну, освітній процес в садочках. Дуже важко буде відслідкувати справжню мережу, справжню кількість, оскільки ми не підемо вчитися офлайн з 1 вересня. Але як тільки ми підемо вчитися, бо війна. Чому? Бо війна. Тому що він. Почекайте, ви самі до мене кричали, то вчиться, як я повезу дітей в час війни. Кричав. Дивіться. Прилетіли ракети, що скоріш цього нам скажуть, що сидіть і онлайн вчитись. Ми робимо все. Ми ремонтуємо сховища, ми закупляємо все необхідне. Ми, як тільки в середині серпня у нас пройде районна комісія військової адміністрації, приїдуть по сховищах, що скажуть ще вони? Тому що вони подивляться скрізь там, де ми ремонтуємо, приводимо порядок. Якщо вони скажуть, що це сховище можна використовувати як найпростіше вкриття, і воно є обмежено готове до використання, ця школа буде мати підписаний акт в цій частині. Якщо вони скажуть ні, ця школа не буде мати підписаного акту в цій частині. Ви розумієте? Скажіть, будь ласка, ви зараз зазначили, що проходить ремонт наявних чи бомбосховищ, як ви зараз чи не мають такого статусу, так? Найпростіше. Мене питає таке запитання. Наприклад, скільки їх? Старішинській громаді цих можливих прийнятих бомбосховищ. І ще одне питання. В Кривці, наскільки мені відомо, в приміщенні дитячого садочка, там є приміщення можливого бомбосховища. Зараз там відбуваються ремонтні роботи якісь. Чи виділялось будь-яке фінансування на ці роботи? І друге питання. Чому тоді садочок переселяють до школи, а не навпаки школу до садочка, щоб було безпечніше, швидше спустити діткам, а не бігти за 200 метрів від школи до садочка? Отже, ні, справа не в тому. Садочок, зараз ми садочок не переселяємо. У нас мала бути... Слухайте відповідь. У нас мала бути, було винесено проєкт рішення. Садочок не переселяємо. Діяння садочка, оскільки там дуже невелика кількість
дітей для окремої юридичної особи, ми мали їх приєднати до школи. Але краще сховище у садочку. Ми в кінці червня у нас був об'їзд із представником служби ДСНС Білоцерківського району. Ми об'їхали, зараз я вам скажу, 14-15 закладів. Двох з них взагалі немає сховищ. А в 13 були складені акти. Це 4 заклади дошкільної освіти і 9 закладів загальної середньої освіти. От у цих закладах за актами є сховище. Потім ми ще додивлялися по нормативам, от, допустимо, Антонівка, там залишається садочок. У них є приміщення, яке можна вважати укриттям. Там не потрібно другого виходу, тому що до 50 чоловік, можливо, мати сховище може мати один вихід. Тобто у нас є певна кількість актів складених, і ми ще будемо ініціювати перед районним районною міською адміністрацією додати ще до цієї кількості ще 3 приміщення, які ми ще дослідили і в яких ми робимо ремонт. Кошти відділяються, оскільки, що значить відділяються? Ці кошти є в кошторисі відділу освіти. Є, і ми їх використовуємо. Причому вже дуже півтора місяця дуже інтенсивно ми їх використовуємо. Друге питання, що нам це важко вже зараз стало робити з точки зору чисто формально, з точки зору постанови 590 і з точки зору того, що ми не можемо закупити все, що нам необхідне, але ми намагаємося якимось чином це робити. Зараз проводяться всі роботи, які необхідні. Сьогодні мені потрібно подати звіт, у мене повний телефон, фотографії, люди роблять колосальну. Повичищали все, що можна повичищати, позаробляли всі дірки, щілини, які можна, побілили, повибивали додаткові виходи для вентиляції. Ми закупляємо, ми хотіли поміняти двері на залізні, але це дуже дорого, це десь в районі 6-7 тисяч одні двері, а ми на 7 тисяч ми закупимо жесть для оббиття дверей. Зараз двері приводяться в порядок, ми там десь бруски, десь дошки, десь відбити ці двері, замінити раму. Ми їх обіб'ємо жестю, це теж дозволяється вимогами. Ми закупляємо для великих шкіл біотуалети, там, де немає. Два місяці ми жили там у страшних умовах, тому що ніхто до цього не готувався і не було вимог. Зараз ми його приводимо до порядку. Але до нас там приїжджали з національної поліції, представники, які займаються зараз бомбосховищем. Жодне бомбосховище не відповідає вимогам. І якщо заходить у приміщення, тобто у нас підземна поліція, всі знають, це 2 етажі, 3 етажі перекриття бетонними плитами, плюс фундамент із блоків. Якщо заходить касательна боковий удар, приміщення. Ще може воно на 50% втриматися по мосході. Якщо заходить пряме попадання у приміщення, там всі залишили. Жодне. Ну то чітик піде. Вони хочуть чітка. Ні, як взагалі. Якщо туди попадає в мосховище, то що їх не робити? Їх немає. Їх немає. Якщо буде попадати. Василь, я відповідь дав, я не відповідав. Тобто нема смісу кидати гроші, це привезти ми? Все, жодне підвальне приміщення по суші не відповідає. Нам навіть рекомендували, тому ми працюємо 24 на 7, ми навіть на роботі. Навіть під час повітряної тривоги нам не рекомендують спускатися в цей підвал. Тому що якщо ви приймаєте питання ракети, то ви там залишиться, все. Так, можливо, наші з вами дітки будуть ховатися в тих умовах, які ви кажете, не треба питання. Послухайте, будь ласка. Можливо, те, що наші з вами дітки і діти присутні будуть укриватися там від можливого бомбардування. І питання, чи вкладати сьогодні гроші в ті підвали, які ми уявляємо в стані, чи не вкладати? Ви кажете, не вкладати? І на Вікторна каже, що вкладає. А скільки мені відомо, наприклад, вкриває? Я відповім за Володимиром. Я вибачаюся. Я вибачаюся. І на Вікторна. Володимир, я відповім за вас. Наскільки мені відомо? Просто немає смісу, щоб пряме попадання ракети, діти, люди, які там будуть, то все. Ви, Васильович, послухали відповідь Інні Вікторівні.
вчиться. Вона говорила, якщо ви підпишете батьки, бумагу складуть, що вони не проти іти в таку школу з таким укриттям, тоді вони підуть в цю школу. Я щось дуже сумніваюся, що багато хто з батьків це все підпише. Дмитро Петрович, я вибачаю, дивіться, коли Інна Вікторівна, вибачте, за мою емоційність, я прошу вибачити. Коли Інна Вікторівна каже, що є питання з заміною вхідних дверей на металеві. Скільки таких дверей, Інна Вікторівна? Ми не поміняли. Ні, наприклад, скільки вам треба дверей? У нас буде працювати двері там, де зберігали. Я не про те. Якщо він Вікторівна, я про інше. Про те, що я повинна. Наприклад, Володимирович, якщо тут пряме попадання, то все там складеться і буде спільна могила. І ніякі двері, ніякі там лишні таблички написані, чи лишні світильник, чи ще щось, чи бетонний пол, який забетонірують, де спасе цих дітей. Ви не хочете чути, ви хочете зараз піаритися на проблеми. Дивіться, я на тій проблемі. На тій проблемі, якому часом виходить. Ми хочемо закривати дитячі садочки по школі, початкові класи. Ну, так, це проблема. На вас вона виконує, Петрович, це непопулярне рішення. Ну я кажу, що дід на чого? Я не хочу дати відповідь вам. От ви кажете про пріоритет, я з вами дуже згодна. Чому? Тому що, дивіться, ми теж розуміємо, що ми ідеї не підемо в школу. Але у нас, ви ж прекрасно розумієте, у нас зверху є вищі стоящі організації, які кажуть, що їх потрібно привести в порядок. Повірте мені. Ми виходимо з мінімальних витрат. Якщо ми на всі школи, які є, потратимо 150 тисяч гривень, в середньому це буде десь в районі 10 тисяч гривень. Але що ми робимо? Ми виявили всі джерела протікань, затікань, всього того. Ми просто все привели до порядку. Ми все привели в порядок. Ми не робимо там лишні там, стіни, штукатурки, нічого. Ми просто навели порядок, сховища вичистили, винесли, знайшли, де затікає, знайшли, де протікає, зробили гарну вентиляцію. Мінімальні витрати? Мінімальні. Я не сумніваюся, що там мінімальні, я навіть не сумніваюся. Але ці гроші, це навіть не сховище, ми просто приводимо в порядок підвал. Я навіть не сумніваюся, що там мінімальні затрати, я це знаю, що мінімальні. Це посмішні, бо нас максимально на інші йдуть позиції. Ну, але, дивіться, але. Знову ж таки, чого ми виходимо з цих мінімальних? Тому що ми розуміємо, що вони не будуть відповідати вимогам. Але навести порядок там потрібно, і ми його наводимо. Директори, дякую директивам і всім батькам, бо вичищали, бо виносили, зробили ідеальний стан тих сховищах, тих підвалів, до яких там роками ніхто не доходив, бо зрозуміло, що вони не були потрібні. Зараз вони сухенькі, побілені, проведені в порядок. Ми, дивіться, нам треба зробити якісь там мінімальні речі, які мають бути. Да? Ми вже дивимося, ага, це потрібно дорожче, це менше, це трохи це. Але наповнення хоч якесь, там має бути. Дивіться, вогне гасне. Їх не було в підвалах. А чому? Або вимога в президент треба. От ми там купимо дуже недорогий один вогне гасне. І він там буде. Ось дивіться, на ще раз повторюю. Немає навіть. Васильовича, немає рентабельності робити ці бомбосховища, тому що ви самі розумієте, що жодна комісія, і ДСНД, і інші повноважні органи на приймання інших підвалів, вони не будуть на себе ризик туди запустити дітей. І всі ви розумієте, як існує ситуація. Сьогодні пішли перелюди по вижу. Непонятно, що не прилетить до нас, але може не прилетів. Але більш за все буде 200% буде, що буде не офлайн, онлайн, а навчання. Ніхто дітей не пустить, тому що жодне бомбосховище, це питання в цих підвалах, вони не повинні бути на часі. Ото прибрали, там побігли, щоб вона була десь там укритися. Все, дітей школи не пустять, ніхто не пропустить, тому що вони не відповідають вимог. Для того, щоб вони відповідали вимог, вона повинна... Це ми знаємо. Щоб відповідало вимогам, треба мільйони власти, яких немає. Прибрати, щоб там була укритися, все на цьому.
сьогодні ті кірми. Зараз я питаю, що ви не перемогли, що ви не перемогли, що ви не перемогли. Чи відділ освіти замовляти матеріалу постачання Кривецького навчального закладу? Чому я це питання задаю? На цій неділі до нас звернулися житлово комунальне підприємство з проханням допомогти їм заготовити паливний матеріал і в сезон його туди постачати і це все діло якби займатися. Нам не як підприємство, як юридична особа, вислухавши, я як директор сьогодні почувши, наприклад, якщо буде приліт, не дай Бог, чи діти не будуть навчатися онлайн, то їм заготовляти, чи може їх не заготовляти. Бо цей матеріал на сторонній може бути непридатний для використання. А фінансові забрати понесуться. Ні, я зараз прийду. Чи замовляється опалення? Я скажу одне слово, ми, не дивлячись на те, що ми підемо вчитися онлайн, ми з усіма укладаємо договори на енергоносії. Чому? Ми не можемо повністю відрізати школи на цей час, поки ми не будемо вчитися від тепла. Ви уявляєте, що це буде? Так, да, ми будемо дуже економити. Ми розпочнемо опалювання сезону в школах пізніше. Але ну, прокурювати ми його будемо. Підтримувати якийсь мінімальний температурний режим ми будемо. І, звісно, ми укладаємо договори. В даному випадку Кривець у нас опалює ЖКП. Ми в них закупляємо просто так. Ну, я вам хочу вас запевнити, що комітет розпочнеться опалювальний сезон вчасно, і там економіку там ніхто не буде на кривці, на дитячій ну, на школі Інна і на Наталія Ігорівна, на закладі. Якщо там не буде дітей, то все. Я хочу, що з тобою. Thank you.
депутати, шановні присутні. Сьогодні селищна рада розглядає питання, яке не повинна була б розглядати у цей страшний час. Час війни. Окремі жителі нашої громади на війні. В декого вже травма. Гірку чашу вип'є більшість із нас, тому що це страшна війна, це геноцид українського народу. І це питання сьогодні не повинно так було звучати взагалі. І мене вражає цинізм, коли назвали план розвитку мережі. Та назвіть його про упорядкування мережі на 2022-2023 рік. Ми хоч розуміємо ситуацію, в якій ми знаходимося. Ви куди плануєте на 2023, 2024, 2025, навіть 2026 плануєте визначити структуру освітньої системи? Те, що відбувається в освіті, це дуже знакові процедури. Сьогодні звучало, що в нас є близько 2000 учнів, 500 вихованців. У них тато, мама, дідусь, бабуся, рідні, близькі – це близько 10 тисяч. Це половина громади. І ті процеси, які відбуваються тут, резонують. Пан Георгійович, я вибачаюся. У мене є 5 хвилин. Вони резонують. І не можна так вести справу, коли такі вибори. Я розумію, що в мене є регламент. Тому два коротких повідомлення. Перше. У 2017 і 2022 році змінена законодавча база освіти. Відкинуто все радянське. І відносини між засновником і закладом освіти будуються на підставі стратегії розвитку, яку розробляє колектив на чолі з директором, щорічно про неї звітується, засновник її затверджує, піклувальна рада вносить пропозиції з учнівським самоврядуванням і батьківським самоврядуванням. І це є основний документ, а засновник фінансує. Тут нам пропонують, що ви будете такі, ви будете такі, ви будете такі. Це взагалі ідея десь 50-літньої давності радянської. Я почав працювати з 85-го. Так не робили, не враховуючи знизу. Ви ставите уже людей до відома, коли все навпаки. Запроваджене поняття якості. Що таке якість? Це задоволеність потреб. Що таке рівень якості? Рівень задоволеності потреб учнів, батьків і держави. На сьогодні виходить, що навіть доступу у 2/3 сіл у 2005 році до закладів освіти не буде. А тепер буквально по цьому документу, який ось тут є. Перше, призупинення діяльності. Не передбачена така функція в освіті. Функції засновника чітко прописані законом про освіту і законом про повну загальну середню освіту. Він може створювати, ліквідовувати, реорганізовувати і перепрофільовувати. Так, може бути аварія. І Державна служба надзвичайних ситуацій може скласти акт, що не можна навчатися в цьому приміщенні. Тоді припиняється діяльність, але так вона припинялася і в Києві, і в інших закладах. І заклад навіть переводили в приміщення іншого закладу, щоб зберегти колектив, зберегти дітей і таке інше. Безпідставно, без актів пропонують оці робити речі. Це незаконно. Інші зачитували поясниці і чомусь не зачитали. В наступному році призупинення діяльності. Просто призупинення, а ліквідація аж на наступний. Що рік буде стояти, школа не працювати? Сьогодні 56 дітей, наступному році 59. Це три автобуси. На 8 ранку під'їде три автобуси на 1 вересня 23-го року В'ясенівку і забере їх кудись у Ставище чи що. Тепер питали, що буде. Так от слухайте уважно. 25-й рік. У 12 закладах, у 12 населених пунктів із 24 не буде жодного закладу освіти. У 26-му, після закриття Острої могили, Журавли, на те крило взагалі немає освіти. Це ще гірше, ніж церковно-приходська система столітньої давності. Винарівка, Кривець і всі інші, 16 сіл, 2/3 не матимуть закладу освіти. Шановні депутати, я звертаюся до вас, утримайтесь від прийняття цього рішення. Тому що ви не буде не Путіна.
який вже сотні закладів освіти знищив. І не Зеленський, тому що легко казати наверхи. Ви сьогодні виділили 2,5 мільйони і 1,5 мільйона прибиральникам і на пусті баки. 4 мільйони електрогенератори закупили, перевели на дерево, перевели на солому, хоч якісь заклади освіти. Я розумію, виклик серйозний. Розгляньте це питання і не повертайтесь до ідеї 5-6-річної давності. Є проблема, з'ясуйте її. Якщо не вистачає коштів, я вирішаю. Не вистачає коштів, є інші питання, є кадри. Ну це жах. Шановні колеги, не зробіть сьогоднішній день чорним днем для освіти Ставищенщини. Я за ним тебе выдаю, и вам не зацепало. Ты приму, да? Ну, на
6. Скільки, я не знаю, Інна Вікторівна, скільки прикладає? Дивіться, давайте поміните. Інна Вікторівна, в мене батько вчився на хуторі, в нього був один викладач. Він вів фізкультуру, і він з відзнакою інститут, з медалями школи і так далі. Це не тому один викладач, як усе світи заключається. Зумієте, бо в деяких школах є велика кількість вчителів. Я говорю про другу. І керівники вирішили, я про другу це, щоб бачити. Я тепер, якщо можна, спробую підсумувати цю всю річ. Про те, що Інна Вікторівна не планує по грошам, то 56 прийнято державою, ми зобов'язані виплатити. Ми нічого не можемо зробити. І далі ми будемо планувати, як вийти на те, щоб нам все-таки вистачило до кінця року виплатити всім зарплату. Але я піду по-другому підсумку. Знаєте, я проїхав там за цей час, там відвідав шкільні заклади і бачив, які вони стані. Та я хочу вам сказати, що за спочатку їхньої ще побудови, мозки немає, ринг немає, відведення води немає, все затікає, криші погнали, посповзали, непонятно в якому стані. І це 30 років. Якщо залазиш на дах, там як лежав сміття, мусор, який залишили будівельники, так він лежить. Ніхто цим не займався. Зайдеш в підвал, я кажу, що потоки, там вже стіни тріщини, все посідало і все інше. На ці всі речі. Наприклад, візьмемо Стрижацьку школу. Да? Треба 15 мільйонів, щоб привести це все в порядок. І ці школи, оце давайте ми всі, ну давайте я просто вам розкажу. Я сказав Стрижацьку, ви не слухаєте. Будь ласка, не перебивайте. Не перебивай. Вона, школа працює, і бомбосховище там роблять, і все роблять згідно вимог. Але переводимо, тому що там збережень буде там. Будь ласка, не перебивайте, ну ви перебивайте, не даєте відповідати. Я розумію, що вам аргументи ці не потрібні. Я звертаюся до депутатів, ще раз кажу, що кожна школа, яку треба довести до буття. Завтра завалиться дах, привалить двох дітей. Хто буде відповідати за це все? І такий стан в кожній школі. Ніхто нічого не займався. Ніхто не займався економією, енергоекономікою. Ніхто. Ні одна школа не утеплена, нічого не зроблено. Я ще раз звертаюся до того. Дахи, як були, не зрозуміло які і так далі. Тобто все в такому стані. Хочу вам просту цифру сказати, що в відсотках, щоб було зрозуміло, у 20-му році школи 55% витрати забирала вся освіта на себе, 21-й 67%, за перше півріччя 22-го 67,5%. Тобто ми тільки витрачаємо на заробітну плату і на утримання школи, на якісь ремонти, на якісь доведення до того, щоб це було на щось похоже, на якусь роботу, щоб були зроблені харчувальні блоки. Цього всього нема. І ми, якщо це будемо продовжувати, то це залишиться після нас. На слідуючий рік це буде 80% того, що буде йти бюджету громади на утримання тільки цього. Ми не можемо ні гвоздя купити, нічого не зробити. От ми будемо дивитися і своїм, там в школі 5 дітей, вже їх не приведуть і ця школа розвалиться. А ми будемо триматися за неї. Я думаю, що забезпечення перевезенням буде зроблено. По факту вже перевозиться 75% дітей. Розумні батьки вже давно вирішили, що треба кращі школи возити дітей без того, що їм там хтось рекомендував. Вони самі в цьому розуміються. Вас хто вчив вигукувати? Для того, щоб щось сказати, треба попросити слово, а потім встати і говорити, а не перебивати старшого за віком, як мінімум. Піднімайте руку і спитайте. Я зараз говорю, потім будете говорити, піднімете руку, скажете, що. Тут ми всі розуміємо, що, як сказав Володимир Васильович, що попало на мою долю непопулярне рішення. Розумієте? Але я перед собою, я сам собі не можу збрехати і не хочу брехати, і не брехав.
Якщо ми хочемо, щоб в цій громаді був порядок, щось робилося і працювалося, акцентують увагу, що в Ставищах більше робиться, там десь менше. А ми не можемо, у нас болото досталося і починаємо з центру його вигрібати. Щоб туди догребти це все, то треба якось зробити так, щоб працювало все на громаду, а не тільки працювало на певну кількість кожному там селі зацікавлених 10-15 осіб. Мене передували, мені може десь не так довів ще раз сказати, те, що в якому стані наші ці школи знаходяться, краще вкладати там в ті школи, які будуть в перспективі. І ми цей план намалювали, що є така перспектива розвитку. Не захочете підтримати, може залишити їх, ну я не знаю, як ми їх будемо фінансувати. Але ми намалювали план, вона до нас апелювала, що ми нікому нічого не говоримо. От ми говоримо, і ми тоді будемо бачити, які ми школи повинні навести порядок. Якщо нема в новій школі чи в розкішні ті школи, які великі, харчоблоки, то може там його треба буде робити, а не в тих школах, де ці харчоблоки, де дітей через 5 років не буде все рівно, бо там немає, все не розбивається. Підприємці не створюють якісь нові робочі місця. Щоб вони створювали, то було більше дітей, і ми до цієї проблеми не вернулися. Дивіться. Давайте у вас один представник виступить від вас. І 5 хвилин, будь ласка. Я дуже вам дякую. Я думаю, що депутати хай займуться своєю справою.
якщо в них є питання, як задають. Не підтримує владу, розуміє, в якому стані, розуміє, що грошей немає.
Так, але я так чомусь думаю, що ще не всі моменти прийняті. Ну і, звичайно, було зауваження по плану розвитку. Я так згоден, що треба його якось змінити. Це ж не розвиток, а навпаки реконструкція. Ви самі собі, Юрій Васильович, Ми пропонуємо це питання сьогодні перенести на наступну сесію, щоб ще раз зустрітися в цьому залі і прийняти рішення. Я хочу звернутися до депутатів. Шановні депутати, ви всі працюєте в комісії, ви знаєте, яка це робота, ще ви працюєте з якими документами, відповідно до тих комісій, які ви працюєте. Наша комісія з даним питанням працює з вересня прошлого року 21-го. Не було жодного нашого засідання, коли б ми не зверталися знову до питання реорганізації. На кожному засіданні цей план знов вносили свої чи інші зміни. Ми визвали людей, говорили з ними, тими, які дотичні, фінансисти, працівники в сфері освіти. Повірте мені, це не просто план, який винесли сьогодні, вчора на сьогодні. Це документ, який ми працювали. Постійно, на нього зміни, вносили зміни ще вчора, я вам кажу, його постійно змінилися, змінювалися підходи і запити відповідно до того, як йшло його. Дивіться, я зараз звертаюся до депутатів, тому що я розумію, як настроєна громада Корчиця, вона тут у нас не вперше, це нормально, що вони такі активні, це прекрасно. Вони хочуть і турбуються про свій заклад. Але я хочу звернутися до депутатів. Сьогодні ми слухали з вами такі гарячі висновки про те, що ви не хочете думати про дітей. Ми слухали з вами всі разом сьогодні звіт про бюджет. 67% іде на освіту. 67%. Вдумайтесь цю цифру. На що розвиватись? На що будуватись? На що ремонтувати? Ми що повинні взагалі відкинути все остальне? Я не за 67 на хвилину. 67. Не чуєте мене? Хто з вас тратить хоч 67 бюджету своєї сім'ї на освіту своїх дітей? І сьогодні, слухаючи цифри бюджету, ви повинні робити свої висновки. Ми не можемо собі дозволити, ми хочемо, але не можемо собі дозволити утримувати таку мережу. Не можемо, тому що не заробляємо. Не заробляємо? Для цього є повно різних, абсолютно різних причин, чому ми не заробляємо. І розумні люди знають про те, чому ми не заробляємо. Ми не можемо заробляти. У нас є причини. Сьогодні не можемо утримувати, не можемо собі дозволити. Це важке дуже питання. Це важке рішення. Але я дуже вас прошу, відкиньте популізм. Вам всім хочеться бути популярними для того, щоб за вас голосували. Я все розумію. Але ви повинні зробити цей крок перший для того, щоб далі ми могли рухатися в цьому напрямку. Можливо, це рішення буде мінятися. Як і любі рішення, які ми приймаємо, ви знаєте, ми вносимо зміни, тому що життя йде, воно коректує те, що ми з вами робимо. Якщо ми зараз не приймемо цю планку, люди, які працюють в школах, не будуть розуміти, що буде з закладом завтра. Можливо, хтось підбере собі роботу, можливо, хтось буде думати, куди, в який заклад возить своїх дітей. План – це теж живий документ, з яким можна працювати. У мене все. Я коротко, я не буду давати більше нікому свідомити свої. У нас сесія. Як була бюджетна комісія, ситуація з бюджетом не покращиться, а погіршиться. Погіршиться. Однозначно погіршиться. А це означає, що ці 67% через, можливо, навіть не то, що через рік, а через 2-3 місяці привертається 85%. І тоді ви будете всі разом дивитися на цей район, на все, на ями, на дороги, на все це будете дивитися, що таким учим. А де ви сьогодні гроші? А чого? А чого наш засновник нічого там не робить? Та не зробить він, тому що грошей немає. Там подивіться навколо. Якщо у вас менше є грошей, ви не можете кидати куди нераціонально може використовувати. Його
подумайте над тим, що ви бачите. Так. Так. Один раз ви вступите, але ви не думаєте. Для чого ви це зараз говорите? Один раз ви вступите. Ви обрали пріоритет. Шановні колеги, шановний пане голово, сьогодні, аналізуючи всі виступи, звернення, таке враження, що ми говоримо не про дітей, не про майбутнє нашої країни, а про якісь речі. Про автомобілі, трактора, комбайни, якісь ножки, це можна ноги купити. Дітки, якщо ми сьогодні позбавляємо села дошкільних навчальних закладів, я так і не зрозумів, пані колега, депутат, не скоро діток не буде день, не буде. Взяли б не буде? А що вони є? Звичайно. Вони народжуються. Україна живе, якщо ви це не бачите, не розумієте. Вони народжуються не тільки в містах, вони в селах живуть. І сьогодні, якщо в селі є сьогодні заклад освіти, то попружний, попружна про себе сама відповість. Я можу сказати закрестити. Коли кривці працює підприємство, люди отримають заробітну плату, люди, молоді люди залишаються працювати, одружуються, народжують, виховують своїх діток. Вони, коли йдуть працювати, вони відводять своїх діток і сподіваються на розвиток цих дітей, навчальний заклад. Спочатку, мама, можливо, навіть і в ясенки, якщо немає бабусь дідусів, то і в ясла віддають, бо немає на кого залишити. А сидіти з дитиною бабусь. Це накладно десь для родини, для сім'ї. Тому багато факторів висновку. Дошкільних навчальних закладах дитина виховується, дитина спілкується з своїми батьками, дитина виховується, дитина приймає участь в культурних закладах. Вдома вона цього не буде робити. Я сумніваюся, що батьки, які думають ближче, як прокормити цю дитину, будуть з нею займатися, вчити віршики, танцювати, гратися і так далі. Про що це тут говорить? Про те, що дітки із тих сіл, яких ми сьогодні можемо позбавити дошкільних навчальних закладів, вони, коли їх... Я не говорю про те, що я не уявляю, як сьогодні трирічну дитину можна відвести, віддати на маршрут, на автобус, навіть коли буде няня незнайома для цієї дитини. То ви, мабуть, будете з батьками їх возити від садочки, батьки відвозять назад все одно. Ну я не хотів, ти навіть собі не уявляю. Далі, перший, другий день привозимо дитину, яка не знає ні букв, ні писати, нічого. В першому класі починається. Дітки в райцентрі, в садочку, вони вже підготовлені. У мене дитина йшла в школу, вона знає вже і букви, і деякі речі. Я в райцентр можу дати. Тут інший. В селі інший рівень, послухайте. Коли дитина взагалі нуль, наприклад, я вибачаюся, можливо, це хочу брати, але не підготовлена до першого класу. Далі, в цьому соціумі, вона пригнічується. Виховати вчитель першого класу буде важче з нею працювати, ніж з дітками, які вже готові до першого, до другого, до третього, четвертого класу. Вона з самого початку ми тормозимо їхні роки. Я вас прошу, Леонід Петрович, будь ласка, залиште на селі дитячі садочки і хоча б початкову школу. Ну це дасть хоча б якийсь поштовх до розвитку раз. Розвиткайте батьків цих дітей, щоб вони... Розвиткайте, що ми залишилися. При чому тут селі? Ми сьогодні голосуємо. А до слідчого року доживаємо, як бачимо, як бачимо. Дивіться, ми можемо зняти, але ми говоримо, що це тільки план, щоб усі розуміли, передбачали, що буде. Леонід Петрович, ці самі плани, ви говорили про те, що це тільки плани, коли ми в грудні чи в листопаді минулого року запускали процес, громадство говорить про закриттю закладу. Сьогодні вже далі буде питання про те, що обговорення пройшло, рішення на обговоренні 130 людей, так? І рекомендовано підтримати. І далі вже знову ж таки, панове депутати, на наші плечі ляже відповідальність за те, що ми закриваємо чи не закриваємо. Але я відповідаю. Наталя Ігорівна, сьогодні в Кривці задочки. Ви вже почули від керівника ЖКП. Опалювали, яким, за які затрати на садок? Чого його знищують? Чого його закривають? Чого його позволяють? Далі буде ваш відділ культури. Тобто будинок культури, який підприємство, дивіться, покрівля, нова, вікна, нове утеплення, 15 см, ну супер приміщення, відремонтоване.
далі будуть в планах отой теплогенератор з кривця забрати. Для чого ж? Садка школи немає. Далі і клуба не буде. Все, хрест. Немає соціально, немає культурного розвитку. Я вибачаюся. Хрест можна ставити на цивлі. Це і сьогодні розказують, популярний чи не популярний. За мене в кривці 20 чоловік проголосувало. Це мінус величезний для мене, я це знаю. Але що треба йти вперед і робити роботу. І сьогодні говорить про те, що ми несемо великі затрати, та я думаю, що вкладення чи витрачання коштів на діток – це інвестиція. Це не затрати, це інвестиція. Тому що на майбутньому вони… А чому ви скоротили тваринництво в себе? На виробництво. Чому скоротили тваринництво? Тому що вам не рентабельність. Ні, це не так. А чому? Це не правда. І робочі місця скоротили. Чому? Це не правда. Ну, ставлю дане питання. Шановні, хто за? Я не хочу, щоб закон запам'ятав.
емоції. Я розумію, що колись ми зараз на мене треба кинутися, будуть казати, що я там щось комусь підігаю. Мені вже нема чого підігати. Я точно знаю. Я один просив до вас усіх, щоб ви на сьогоднішній день просто подумали ще раз. Можливо, от сьогодні от, ситуація, яка ми сьогодні розглядає, нам на час. Я все-таки сподіваюся, що десь буквально декілька місяців і буде в нас перемога. Можливо, ви такі ось, я сподіваюся, що нам не треба на це питання вирішити. Можливо, буде це питання, які роки, коли ми зможемо на різні іншим шляхом. Я просив, давайте оце таке це питання. Анатолій Федорович, я тільки одне скажу, що це план. В цьому році нічого не закриваємо, нічого не робимо. Згідно дії того плану, який був прийнятий рік назад, громадські слухання, ми діємо тільки згідно цього. В цьому році все залишається, як і було. Ви як будете голосувати зараз? Ставлю на голосування на телефоні. Хто його підтримує? Хто за? Дякую.